Всім привіт, любі! Я вам хочу показати ось такий стильний кардиганчик класичного крою для хлопчика від бренду Madelan. Це 100% бавовна, тому матеріал максимально якісний, м'який та приємний на дотик. Маємо довгі зручні рукавчики з трикотажними манжетиками в кінці і в кінці кардиганчика також. Ось такі дві малесенькі супермилі накладні кишеньки. Ось так і V-подібний виріз, що дуже стильно та актуально у цьому сезоні. Для зручності при одяганні маємо планочку з гудочків спереду. Я вам зараз продемонструю. Ось так. Дуже легко та зручно розчіпається. Ззаду кардиганчик виглядає ось так. І всередині йде той самий бавовняний матеріал, тому він буде м'яким та приємним до тіла. Це є класичний крій, такий синій колір, тому цей кардиганчик ідеально підійде навіть для школи. Щоб вдало обрати розмір, обов'язково заходьте на наш сайт ilovemami.com.ua в таблиці розмірів. Там, до речі, ви одразу зможете його замовити онлайн, навіть не виходячи з дому. Тож далі вам покупки, друзі!